Немає чіткої якоїсь, скажімо так, політичної структури. Тобто, одна річ коаліція в Києві, друга річ коаліція в обласній раді, міська рада. А якщо ми беремо ще далі, районні ради, міста менше, там взагалі різні формати. І приклад, це ми маємо сьогодні. Коли в обласній раді свобода батьківщина з Укропом, а в міській раді, в міста Луцька, вони з боком Порошенка, а в Ковелі вони з батьківщиною, тобто, ну Кожне місто, кожен район має свою специфіку, і більше все залежить від е, особистих чи інших факторів, а не якоїсь політичної там доцільності чи політичної позиції партії. З одного боку, це нічого цього поганого немає. Я вважаю, що це ну, нормально, бо не може Київ казати, з ким дружити в, в Любашівському районі. Якщо... Поки що мені здається, Ігор Петрович не до кінця розуміє, що він просто-напросто один з депутатів, який має більше повноважень. Він намагається грати самостійну гру як персона, яка має вплив на область, бізнес-форуми, зустрічі, ініціативи. Але ну, трошки він не розуміє в нього повноваження просто-напросто голови обласної ради, який організовує роботу депутатів, організовує сесії і так далі. Тобто, він намагає використовувати цей статус як самостійного гравця. Ну, Якщо йому це дають робити і депутати, і обласна адміністрація, значить він буде це робити. Він тут має достатньо ресурсів. Щодо роботи Гунчика, ну в нього немає не тільки програми дій, як на мене, в нього і немає чіткої команди. Тому що навіть незадоволення його реформи, так званими є всередині, е, і всередині обласної адміністрації, і те, що в районі, районні адміністрації недокомплектовані, не попри те, якби Київ не було проблем в Києві, все одно це відповідальність зона відповідальності голови адміністрації. І е, так звані. Реформи, які зараз відбуваються, ну це не реформи, це імітація реформи. Тобто, коли відбувається реорганізація відділу, але немає розуміння для чого його робити і як його робити, ну то це діяльність заради діяльності, так щоб показати в звіті, що ми щось зробили, але для чого ви це робили? Знову ж таки кадрова політика вона нічим не відрізняється. Ну, погоджую, що менше партійних якихось там призначення, але разом з тим знову йде кулуарні призначення зрадників на посади начальників відділів і так далі управлінь. Тобто там, де не треба, скажем так, чогось важливого, там дозволяється громадськості обговорювати кандидатури, а там, де треба, щоб призначили свою людину, там ніяких обговорень не треба. Зрадника зразу призначають в начальники. Чесно кажучи, я не розумію міського голову. З одного боку йому вдалося формувати ситуативну більшість, тому що більшості постійно в нього нема. Щоб ми не говорили, тут ситуативна більшість, але для чого йому п'ять рук в міській раді, це ніяк. Він так це не пояснив. І я Як не ми можемо з одного боку говорити, що Народний фронт найбільше не вдаха, і казати, що Гусь один з найуспішніших. Він там був третій, здається. Тобто, коли хочем не хочемо, народний фронт на Волині це є власне Гусь і його команда. Тобто, для мене особливо Ігор Гусь, на жаль, на щастя, але в цьому році знав невдачі. Тобто він формував команду, яка нікуди не зайшла, яка не, не, не була самостійним гравцем. Їх просто злили. І вони це ковтнули, тому що пам'ятаємо його прес-конференції. Ми маємо кандидатів на всі ключові посади, навіть голів районних рад маємо пропозиції. І тут буквально через два тижні хопана, а вони ж не самостійні гравці. Тобто ну, це тобто він, якби, він є спікером, але він партія. Разом з тим, він не розуміє, що таке враження, що він не знав, що в партії робиться всередині. Так, він медійно зараз є дуже популярним, він багато коментує, але результатів. Його якоїсь публічної такої активності я б не сказав, що вони є.